Доброго вечора. Ви дивитеся «Телекур'єр». В студії новин працюють Юлія Синик та Галина Воротнікова. В цьому випуску про таке. Відзнака президента за участь в АТО отримали запорізькі захисники у передвісті Дня Збройних сил України. Був мобілізований в 2015 році, демобілізований в 2016 році, служив 25-й воздушно-десантній бригаді. Напередодні Міжнародного дня волонтерів у Запоріжжі нагородили янголів тилу. Кожен може щось діяти сьогодні. Діти гарно вчитися, дорослі працювати. Ми, волонтери, раз ми вибрали для себе таку діяльність – допомагати захисникам. Перший міжнародний кінофестиваль «ЗІВ» відбувся в обласному центрі. Чим дивували запорізьких глядачів? Я впевнений, що дуже багато хороших фільмів, тому що до цього ребята вже, тобто команда вже відбрала, відбирали вже кращі фільми. У передвісті Дня Збройних сил України, що відзначається 6 грудня, нагороджено запорізьких захисників. Відзнака президента за участь в антитерористичній операції отримали 80 призваних із 1 по 6 хвилю мобілізації, у тому числі контрактники. Урочисте вручення відбулося у Центральному районному військкоматі Запоріжжя. Нині в його оперативному резерві перебувають 350 осіб. Триває набір на службу за контрактом, укладено 150 угод. Звісно, приємно. Опять-таки з побратимами зустрілися. Був мобілізований в 2015 році, демобілізований в 2016 році, служив 25-й воздушно-десантній бригаді. Красногоровка, Авдіївка, Селідова, ну, везде, де бригада була. Наш військовий комісаріат призвав понад 1000 військовослужбовців, які проходили службу в зоні АТО. За наш військовий комісаріат налічується 7 чоловік, які загинули при проведенні антитерористичної операції. Присяга з сюрпризом. 71 військовослужбовець з Тернопільської, Хмельницької, Полтавської та Житомирської областей поклялися у вірності українському народові у серці козацтва на острові Хортиця. Двоє зі спецпризначенців зробили момент іще більш відповідальним. Просто на майданчику освідчилося майбутнім нареченим. Освідчення коханого під час військової присяги стало для Насті Нікифоренко приємним сюрпризом. У перші секунди розгубилася. Я навіть знала, що він якийсь сюрприз мені готує, але я не думала, що настільки. Не менше хвилювався і наречений Насті, військовослужбовець Сармату Олег Петриковець. Думав, дівчина відмовить, хоча разом тільки півроку, але у почуттях упевнені. Не стримали емоції мати Валентина Петриковець та хрещена Людмила Матвійчук. Син тримав ідею пропозиції руки і серця у таємниці навіть від них. Сльози на очах зразу. Ну, я, наприклад, ще не можу відійти і передати вам свої емоції словами. Не вірив, що кохана Аня скаже так і Максим Кравченко. Чого? Я ж тобі вже говорила ні раз. Хоча до справи підійшов серйозно. Переговорив із військовим командуванням, отримавши добро, втілив ідею у життя. Де далі буду служити, вже знає. В Харкові. Ну, я думаю, підписати контракт і залишатися тут у Запорожжі. Трохи більше 70 військовослужбовців Сармату отримали початкові знання з військової підготовки. Попереду курс загальної. Так як військовослужбовці залучаються до внесення патрульно-постової служби, вони повинні добре володіти знаннями з правовому полі, а також вміло реагувати на ситуації, які будуть складатися в даний час. Ну, а без фізичної підготовки вони не зможуть реагувати на якісь надзвичайні питання або події, які будуть складатися під час внесення служби. Наприкінці грудня військовослужбовців-новобранців відправлять до підрозділів військових служб правопорядку Дніпра, Одеси і Харкова. Частина залишиться у Запоріжжі. Вони присвятили увесь вільний час безкорисливій допомозі, іноді ризикуючи життям. Напередодні Міжнародного дня волонтерів у Запоріжжі нагородили янголів тилу. Серед них як досвідчені, так і ті, хто нещодавно долучився до благодійної діяльності. Свій благодійний шлях Надія Мороз розпочала незадовго після закінчення Майдану. Каже, у той час тільки починали зароджуватись волонтерські центри. До війни на Сході цей напрямок діяльності був не надто розвиненим. Створити власне осередок у Запоріжжі Надії Мороз допомогла подруга. Перший збір коштів і перша перемога. Майже 1000 гривень та повна машина продуктів відправились на передову. Побачили, як в Києві пенсіонерка пішла на ринок і просто збирала хлопцям продукти на фронт.
Вона просто просила в людей, несла ці потім пакунки, передавала волонтерські центри. Це мене наштовхнуло на думку, що я теж так зможу. Ми веземо за один раз 200 кілограм наморожених вареників і варимо там куліш. Ми співаємо їм пісні. Двічі на місяць Надія Мороз разом із колегами їдуть до сірої зони. Везуть бойове спорядження, одяг, їжу, а головне – часточку рідної домівки у вигляді листів та малюнків. Буквально 3 дні тому хлопці просто позвонили і сказали: «Надюша, не треба подарків, приїжджайте, от просто ви, приїжджайте зі своїми веселими улыбками, зі своїми піснями, з вашими варениками. Просто приїжджайте і привезіть нам праздник. Кожен може щось діяти сьогодні. Діти гарно вчитися, дорослі працювати. Ми, волонтери, раз ми вибрали для себе таку діяльність – допомагати захисникам і всім разом наближати нашу велику, спільну, класну перемогу, бо Україна цього заслужила». Її тезка – волонтерка Надія Верещага, виховує юних благодійників. У стінах Оріхівської гімназії «Сузілля» втілює 2 проекти – гімназія ветеранам війни та гімназія дітям. Допомагають малечі з вадами здоров'я. Ми з дітьми організовуємо благодійні акції зі збору коштів. На відповідно зібрані кошти закупляємо медичні препарати і передаємо у зону АТО, гарячі точки так звані. Далі спілкуємося із ветеранами війни, запрошуємо їх на години спілкування. Ми збираємо з дітьми макулатуру, у нас 2 рази на рік відбувається збір макулатури. Збираємо більше 2-3 тонн на відповідні кошти, надаємо допомогу батькам, які звертаються, або ж ветеранам війни. Протягом навчального року минулого ми десь втілили у життя до 10 проєктів. Це були різні проєкти. На базі нашої школи у нас інклюзивна освіта зараз проводиться. Щоденно допомагаючи, кожен 4-й волонтер ледь зводить кінці з кінцями, свідчать результати опитування Центру незалежних соціологічних досліджень Запорізького національного університету. Але здатність ставити потреби інших вище за свої і визначає справжнього волонтера. Про інші події далі коротко. 75-річний запоріжець звів рахунки з життям на греблі Дніпрогесу. О 7:00 ранку 4 грудня припаркував своє авто посеред дороги, вийшов та стрибнув у воду. Свідками трагедії стали нацгвардійці, які охороняли дамбу. Про події одразу повідомили рятувальникам. Втім, рятувати самогубцю не вдалося. Тіло витягли з води водолази, триває слідство, повідомили у відділі комунікації Нацполіції в області. Смертельна ДТП сталася минулих вихідних поблизу села Вишневого, що в Березовському районі. 24-річна водій «Мерседесу», не впоравшись з керуванням, вилетіла з проїжджої частини та перекинулася, повідомляє відділ комунікації Нацполіції в області. Від отриманих травм загинула на місці 28-річна пасажирка. Ще 2 шпиталізували до Березовської районної лікарні. Водій не постраждала. Відкрито кримінальне провадження. У Бердянську водій «Опеля» збив жінку з 4-річною дитиною на пішохідному переході, після чого намагався втекти. Його наздогнав та затримав свідок аварії. Подія сталася ввечері 1 грудня. Дитину з травмами шпиталізували до міської лікарні. Мати не постраждала. Відкрито кримінальне провадження за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України, зазначає відділ комунікації Нацполіції в області. Зголодніли. М'ясо, ковбасу та рибні вироби поцупили з магазину, що у Шевченківському районі вночі 4 грудня. Прибувши на місце події, патрульні затримали 2 братів, які знаходилися на місці злочину. Через розбите вікно підозрюваним вдалося поцупити 9 пакетів м'ясних виробів. На місце викликали слідчих райвідділу, повідомили в патрульній поліції Запоріжжя. Загубився козел. Просто на сходах Запорізької філії суспільного телебачення тварину упіймали патрульні поліцейські. Пропустили, що міг утекти з приватного сектору, що знаходиться неподалік. Однак, оскільки встановити господаря одразу було важко, передадуть до зоопарку. Якщо власник таки знайдеться, за інформацією необхідно звертатися до патрульної поліції Запоріжжя. Запорізькі журналісти взялися за зброю під час демонстраційних стрільб, де продемонстрували навички поводження з бойовим пістолетом. Відзначили кращі результати, а головне – засвоїли базові принципи безпечного та ефективного захисту. Адже з огляду на професію до цього нерідко виникає потреба.
Зброя журналістів – слово. Однак саме професійна діяльність нерідко змушує до володіння справжньою бойовою. Особливо в умовах військового конфлікту на сході країни та подій, що цьому передували. Тільки під час Євромайдану тілесних ушкоджень зазнали 206 українських журналістів. Траплялися подібні випадки і в області. Убезпечити запорізьких медійників взялися професіонали. Громадська організація спортивно-стрілецького клубу «Українські вільні стрільці». Провели серію семінарів щодо поводження зі зброєю. Работа с оружием на самом деле не каждому, наверное, дано ментально. Не каждый готов взять в руки, не каждый готов себя защитить. Очень рад, что журналисты теперь в понимании, что такое оружие. Потому что профессионализм должен быть во всем, в том числе и в понимании, как ведут себя вооруженные люди. Опанували незайві у професії навички і співробітники Запорізької філії суспільного мовлення. Від теорії до практики. Влучнішими виявились представниці неслабкої, як з'ясувалось, статі. 95 зі 100 можливих очок – результати тележурналістки Євгенії Вертій, яка до цього мала досвід стрільби хіба що з пневматичної рушниці у тирі. Кращим серед чоловіків став співробітник інтернет-видання Андрій Задорожнюк. Об'яснили определенні навики володіння з оружием, безпечності, це все важливо. И приятно было попробовать это, ну, в реальности, то есть с пистолетом. Я думаю, что такие навыки нужны человеку, который хочет купить оружие для самообороны. Журналіст це чи не журналіст, це, ну, не зависить від цього. Бувають такі от чрезвичайні речі, коли, ну, на тебе можуть хтось напасти, наприклад, ударити. Я дуже сильно хвилювалася, тому що я боялася, що не попаду. Ну, как бы, была уверена, довольна, что выиграла, не знаю, ну, дальше буду заниматься. Втім, вміння влучно стріляти далеко не все. Взявши до рук зброю, легко завдати шкоду навіть собі. Тож найперше, чому навчили журналістів – безпека і самодисципліна. В обласному центрі відбувся перший міжнародний кінофестиваль за підтримки кіноконцертної зали імені Довженка. Головний задум – пропагування та підтримка вітчизняного кіно, а також фільмів та відеоробіт спільного іноземного виробництва, котрі зберігають традиції українського кінематографу. Протягом 3 днів учасники з 21 країни представили до уваги журі 33 кіноработи. До відбіркового етапу конкурсу було подано майже 2000 кінострічок від учасників із 107 країн світу. Голова журі Манук Депоян наголошує, однакової уваги варті всі фільми – короткометражні, ігрові, анімаційні та документальні, хоча сам режисер анімаційного кіно. Будемо оцінювати як кращий фільм, кращий з кращих. Я уверен, что очень много хороших фильмов, потому что до этого ребята уже, то есть команда уже отобрала, отбирали уже лучшие фильмы. И среди них будет очень тяжело выбрать нам, но все-таки придется. Кінокритик Олександр Гусев до Запоріжжя на кінофестиваль завітав із Києва. Оцінює стрічки за критерієм. Форма повинна відповідати змісту. Важлива не тільки цікава ідея, а й її успішна реалізація. В першу чергу критерії ті ж, що і по відношенню к повному метру. Це відповідає як яким-то чисто ремесленним задачам професії, так і в першу чергу тому многообразию тем, ідей і сюжет. Глядачам пропонували не тільки безкоштовний перегляд, а й тематичні майстер-класи зі сценарної та акторської майстерності, продюсування кіно, режисури, художнього фільму. Люди, які приходять на покази конкурсної програми, паралельно можуть поучаствувати в голосуванні за вибір фільму зрительських симпатій. Приз глядацьких симпатій отримала іспанська кіноробота Фернандо Гарсія «Як я люблю тебе». А переможцями конкурсу стали у номінації «Ігрове кіно» французька стрічка «Незаконні», анімаційне кіно, чеський фільм «Той, хто пробуджує» і документальне кіно, індійська кіноробота «Це мій хлопець». Запорізькі майстри разом із колегами з багатьох інших міст України взяли участь у виставці традиційних японських ляльок і декоративно-вжиткового мистецтва «Японія і я». Відкрилася експозиція в Одеському музеї західного та східного мистецтва. Експозиція, представлена в Одеському музеї західного і східного мистецтва, це один із завершальних етапів низки заходів, які проходили в нашому місті в рамках оголошеного президентом року Японії. Всі експонати, перш ніж побувати в Одесі, незадовго до цього були представлені у Києві. Ідея експозиції проста – показати роботи народних умільців і познайомити одеситів ближче із японською культурою. Все это мастера украинские с разных городов Украины. Здесь участвуют и Киев, и Одесса, Запорожье, Винница, Днепропетровск, со Львова прислали ребята свои работы. Такая большая широкая биография. Можно сказать, что это все украинский проект.
Центральними експонатами виставки стали авторські ляльки, виконані в японській тематиці, фарфорові, гіпсові з полімерної глини, пап'є-маше, текстилю, інших матеріалів. Також були роботи, які представляли сучасний погляд на традиційну японську ляльку. Дві з них виготовлені в стилі кокеші. Это деревянная заготовка в форме яйца, расписанная вручную. Это акриловый краситель и аппликации стразами. Чимало экспонатов было антикварных с коллекции Одеського музею ляльок та іграшок. Мы хотим в нашем проекте рассказать об истории развития куклы и игрушки, что связано с историей развития человечества. То есть в нашей коллекции собраны и антикварные куклы, и куклы периода, начала 19-20 веков. На выставке можно было познакомиться и с традиционным японским мастерством. Сегодня представляю работы в технике сумие, что обозначает картина тушью. Рисуются на рисовой бумаге тушью, используются все материалы японские, специальные кисти, специальная тушь, которая растирается, специальные тушечницы. Все эти материалы японские, и так как это дзенская живопись, она не терпит исправлений. Епілогом для експозиції стала виставка картин японської художниці Нацуме «Український військовий в японській ілюстрації». Шукаючи для себе нові теми серед цього розмаїття фотографій в інтернеті, молода художниця зацікавилася Україною. Дівчина в стилі манго зобразила коротенькі історії різних людей в мирний час і момент, коли їх застала війна. Есть работы, которые были сделаны еще в 2013 году, когда еще не было войны и не было всех этих событий. То есть она увлеклась Украиной как таким культурным феноменом. Когда начались военные действия на территории Украины, и когда, можно сказать, ландшафт изменился и появилось больше фотографий, которые в интернете, касающиеся Украины, которые касаются не столько мирной жизни, сколько жизни, связанной с войной, она сделала серию работ, и связанных с войной. И удивительно то, что со временем ее работы в стиле манга в японских социальных сетях, на японском языке набирали десятки тысяч перепостов и лайков. И это тем более удивительно, потому что на самом деле есть и другие темы японские. На відвідувачів до 10 грудня чекає ще чимало сюрпризів. В музеї проходитимуть різноманітні майстер-класи на японську тематику. Наразі це все. Дякую за довіру. А ми побачимося у наступному випуску «Телекур'єра».